даже якщо вони звернуться до нас як добровольці, ми будемо розглядати всі питання, пов'язані з цими. Тому що там можуть бути різні питання, від хуліганства так, до закінчуючи вбивство. Тому це йде на розгляд комісара. Це питання, ну, я кажу, різні є випадки. Також, якщо їхня військово-облікова спеціальність відповідає даній військово-обліковій спеціальності, і вона є в нас в переліку, ну, ми також можемо його призивати. Це допоміжно? Ну, якщо він перебуває на обліку, ми не можемо знати, от і людина є. А якщо він офіційно перебуває на обліку, ви можете змусити прийти і вручити йому там цю візку? Іди, служи. Чи це тільки допоміжно? Змусити – це не то слово. Ми можемо змусити його. Це обов'язок громадянина України, воно прописано в Конституції. Це кожна своє свідомість. Ми не маємо, на це є відповідні органи змушувати виконувати їхні обов'язки. Чоловіків, яких, та жінки, у яких на утриманні перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, чоловіки та жінки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років, їх ми можемо призвати, але тільки за згодою ми їх можемо призвати. Тобто вони можуть на цьому місці, якщо вони виховують самі дитину, то ми можемо призвати їх в Луцьку, щоб вони проходили службу в Луцьку. Жінки та чоловіки на утриманні, яких перебуває повнолітня дитина, яка є інвалідом першої чи другої групи, то досягнення неї 23 роки. Усиновителів, опікунів, опікувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, на утриманні яких перебувають діти сироти. Ми також призивати не будемо. Також не призиваються особи, які зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують відповідно до законодавства України, в разі відсутності інших осіб, які могли б доглядати за цими особами. Народні депутати України та депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим також ми не призиваємо. Четверта черга мобілізації починається з 20 січня і триватиме до 19 квітня на протязі 90 днів. Її вона буде складатися з двох етапів. Перший етап розпочинається 20 січня і триватиме до 30 березня, який буде в себе включати оповіщення, проходження медичного огляду. На нього виділяється 10 днів. Мобілізація на період самого мобілізації у нас виділяється 5 днів. Далі підготовка офіцерів, військовослужбовців, рядового сержантського складу складається із 40 днів. І бойове зважування в складі підрозділів 15 днів. І якщо так ми складаємо, то перший етап у нас закінчується 30 березня. Другий етап у нас розпочинається 10 лютого і триватиме до 19 квітня. Заходи всі одні і ті ж. Є кваліфіковані і некваліфіковані спеціальності. Кваліфіковані спеціальності направляються в навчальні центри підготовки підрозділів. Некваліфіковані на загальновійськові полігони для проходження підготовки і набуття військово-облікової спеціальності. Офіцерський склад направляється у вищі навчальні заклади для відновлення своїх навичок. Було призвано понад 5 тисяч військовозобов'язаних. Із них понад 500 офіцерів і близько 400 одиниць техніків було подано в військові частини. Ви знаєте, що дані хвилі мобілізації проходили не в простих умовах. Були і помилки, і якісь негаразди. Зараз це все проаналізовано, і щоб запобігти їх, у нас зараз проводиться ряд заходів, підготовчих заходів. Ну, одним із таких от заходів є сьогоднішнє заняття.